Опитування про кіно у випуску з'явилося не випадково. Ця сфера останнім часом таки примушує про себе говорити. Маємо визнати, масовий глядач згадує саме про масове кіно. Чи відноситься до нього українсько-словацька стрічка «Межа»? Перевіримо дуже скоро. 16 листопада вона виходить у прокат, а згодом її передивляться і американські кіноакадеміки. На 9-му каналі гість Андрій Єрмак. Він продюсер картини «Межа», яка номінована на «Оскар» як кращий фільм іноземною мовою. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня. Чи вірне стверджування, що ви не просто продюсер цієї стрічки, а співпродюсер, адже у вас була колега? Абсолютно вірно. В мене чарівна колега Ванда Адамік-Гріцева, яка є продюсером зі словацької сторони. Наведу факти, які приємно вражають. Стрічку «Межа» запросили на свято світових кінофестивалів. Це правда? І які найбільш значущі? Так, стрічка розпочала своє мандрування кінофестивалями на кінофестивалі в Карлових Варах, де вперше за багато років стрічка з українською участю потрапила в основний конкурс і отримала там другий за величністю приз «Хрешталевий глобус» за кращу режисуру. Після цього ми були представлені на фестивалі в Чикаго, де отримали приз за кращого художника-постановника. І ось буквально день тому ми отримали дуже приємну новину, що отримали гран-прі на фестивалі у Франції. Взагалі, дійсно, десь біля 50 кінофестивалів запросили наш фільм до участі. В основному це основні конкурсні програми. І дуже важливо, що багато з цих фестивалів відбудуться під час оскарівської кампанії, тобто це фестивалі в Америці, наприклад, дуже відомий фестиваль в Палм-Спрінгс. І це є дуже гарною і необхідною платформою для просування фільму в оскарівській кампанії. Перед тим, як ми подивимося офіційний український трейлер, а потім повернемося до розмови, хочу все ж таки спитати, наскільки цей трейлер відображає настрій картини? Ви знаєте, дуже часто, коли бачиш трейлер, тебе захоплює те, що відбувається. А коли потім ти приходиш у кінотеатр, ти маєш деяке розочарування, тому що трейлер збирає собі найбільш ефектні моменти фільму. Але можу сказати, що наше кіно ще більш вражає, ніж цей трейлер, але він теж непоганий, і нам сподобається, і сподобається глядачам. Тобто давайте переглянемо. Давайте. За 6 місяців ми вступимо до Шенгену. Я капітан поліції, я вам публічно обіцяю, що через словацько-український кордон не проскочить навіть миша. Європа нам вірить, і ми Європу не підведемо. У тебе щось є? Сьогодні ввечері один фургон. Потрібен вільний проїзд по Е-50. Товар? Як завжди. Завантажуємось біля Мукачева. Переїзд через Убля Малий Березний, фургон біля Яровця Кіця. Ти знаєш правила гри, усім треба їсти, і поліцейським теж. Така домовленість. Їдьте обережно, пане водій. У нас на шиї борг. Дохріна великий борг. Погодься на пропозицію Крула. Чим ми можемо тобі допомогти? Я не хочу, щоб ви використовували моїх підлеглих для перевезення наркотиків. Нам треба було раніше почати з цим. І тепер ми були б королі. Не знаю, що на тебе найшло, але присягаю життям дітей. Я не перевезу через кордон ані храма цього лайна. Тому що я батько, чоловік і син. А знаєш, Адаме, яка між нами різниця? Межа. Банка межа між тими, на кого можна покластися, між іншими. Ти хочеш бити капітана поліції? Продажного капітана поліції. Ти
за півроку від твого чудового світу не залишиться нічого. Хочеш спостерігати за цим на здоров'я, але я буду захищати свою родину. З тобою чи без тебе. Ну, отже, ми подивилися офіційний український трейлер. Ну, дивіться, жанр, Вікіпедія пише, кримінальна драма. А що б сказали ви? Це кримінальний трилер, тому що, по-перше, це глядацьке кіно. Тобто глядач, який прийде, мусить знати, що такі відомі видання, як Variety, Голлівудський репортер, порівняли нашу стрічку з фільмами «Хрещений батько», «Клан Сопрано» та найкращими фільмами Гая Річі. Тобто це дуже захоплюючий кримінальний трилер. Але він дає багато думок, багато чого, над чим ще хочеться продовжувати, дискутувати. І кожен знайде в ньому щось своє. Ну, оскільки я розумію, сценарій ви писали по реальних подіях. Сценарій писали словаки, вони прийшли з цією ідеєю, і ця ідея належить саме Ванді, тому що її мати з цих міст, і вона з дитинства бачила, що відбувається на кордоні, і це надихнуло її на створення сценарію, який писав дуже відомий сценаріст словацький. Але потім, коли ми почали працювати разом і була потреба зробити спільний проєкт, то декілька разів ми переробляли сценарій і взагалі це сталася така повноцінна копродукційна стрічка, тому що ми склали і фінанси, і знімалася стрічка і у Словаччині, і в Україні, і історія, яка відбувається на українсько-словацькому кордоні. Тобто, можна сказати, що це дійсно спільна робота, в тому числі і над сценарієм. Наскільки вірне ствердження нинішнього губернатора Закарпатської області Геннадія Москаля, адже події відбуваються Мукачево, що головна проблема прикордонних регіонів – це контрабандисти? Ви знаєте, це, даваючи багато інтерв'ю разом з акторкою, яка виконала одну із головних ролей у нашій стрічці, Рімою Зюбіною, яка насамперед з Ужгорода, вона дуже колоритно розповідає, що з дитинства бачила, як все це відбувається. На жаль, ми маємо це бачити і зараз. Але події відбуваються у 2007 році, коли Словаччина вступає до Шенгену. І було таке відчуття, і ми чуємо із уст одного із героїв, такого корумпованого поліцая словацького, який говорить, все, тепер після вступу у Шенген все зміниться. Але, на жаль, ця проблема існує, і вона існує не тільки на українсько-словацькому кордоні. Зараз я тільки повернувся з Америки, де у Лос-Анджелесі ми робили вже перший скринінг для членів кіноакадемії. Ця проблема дуже зрозуміла. Таке ж саме відбувається і на американсько-мексиканському кордоні, і навіть в азіатських странах. Тобто це така проблема, це таке питання, яке турбує і продовжує турбувати людей у всьому світі. Якщо говорити про картину і відзняти матеріал, наскільки я розумію, прийшлося скоротити добряче. Так, було знято десь матеріалу більш ніж на 3 години. Але є закони жанру, є динаміка, яка повинна бути, є хронометраж, який необхідний для участі у міжнародних кінофестивалі. Тому сьогодні хронометраж фільму біля 2 годин, і це така оптимальна цифра, тому що дуже довге кіно глядач не дуже полюбляє дивитися. І у цьому жанрі це є такий золота середина. Наскільки я знаю, кумедні речі відбувалися під час знімального процесу. Розкажіть, будь ласка, про далекобійника, який пройшов вже кордон, а потім знову опинився. Ну, тобто, багато було кумедних речей. І навіть в фільмі багато дуже гумору, чорного гумору.
все як у житті. І так була дуже кумедна ситуація. Ми не могли знімати на справжньому кордоні, тому що це режимний об'єкт. Але існують кордони, які були свого часу між Чехією і Словаччиною. І тобто ми приїхали туди, наші художники зробили все як реалістично. І один водій, який приїхав, зупинився заночувати, зайшов там у корчму якусь. І коли прокинувся уранці, бачить, стільки проїхав, і все ж на кордоні між Україною та Словаччиною. І потрапило, знадобилося декілька час для нього, щоб прийти усвідомити, що це знімається кіно. Він повірив, що це правда. Ну, а до речі, якщо б Словакія не висунула б стрічку на Оскар, Україна б це могла б зробити? Дивіться, це відбулося, тому що дуже часто питають, чому не Україна? По-перше, ми знімали фільм двома мовами – словацькою і українською. І в Словаччині нормально ставляться до того, вони зробили англійські субтітри і випустили у прокат. За вимогами Оскарського комітету, стрічка повинна опинитися в прокаті до 15 вересня. На жаль, в Україні глядач не полюбляє читати англійські субтітри. Він любить і вже звик до дубляжу повноцінного. Щоб зробити дубляж, необхідний був час, тому що треба було знайти голоси, це з'ясувати з режисером. І це ми витратили 2 місяці для того. Після цього треба було знайти місце у прокатній сітці. І це привело до того, що за нормами ми вже не встигали. Тобто ми вирішили разом з Вандою, що ми будемо подавати матеріали до словацького комітету Оскарського. Але, бачите, мені здається, що це навіть непогано, тому що словацький комітет один із найстаріших у Європі. Він складає 150 членів. Тобто вже те, що ми висунуті від словацького комітету, є деяка ступінь, тому що до нього дуже велика повага. Я не хочу сказати, що до українського нема поваги, але він нарешті він змінився, зараз новий склад, і тобто ще необхідно наробити історію. Ну, сподіваюся, що наша наступна зустріч вже буде в цій студії, коли ви будете тримати Оскара. Але зараз пропоную, аби ви звернулися до глядачів. Запрошуйте, будь ласка. Для чого потрібно прийти і подивитися? Так, по-перше, прийдіть, подивіться дуже якісний фільм, який після цього, як ви подивитесь, і вам він, я впевнений, сподобається, тому що це дуже цікава, дуже напружена картина, кримінальний трилер, який абсолютно знятий і зроблений на рівні світових. Тому я спеціально не говорю, приходить на українське кіно. Взагалі, я вважаю, що кіно є якісне і неякісне. Ми зняли дуже якісне кіно. Весь світ сьогодні в захваті від цього фільму. Весь світ пише про нього. Весь світ чекає на прокат, і ви маєте змогу одним із перших побачити його, починаючи з 16 листопада у всіх кінотеатрах нашої держави. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас був у гостях Андрій Єрмак. Він продюсер картини «Межа», яка номінована на Оскар як кращий фільм іноземною мовою.